Від цього села до Києва всього 25 кілометрів. І саме сюди прилетіло руйнівне російське залізяча. Вибух був такий потужний, що навіть у сусідньому селі хати трусилися. Виходить, як по дорозі їхати 15. Ж хата підскочила, ну. Ого. Як воно як тріснуло. Володимир прокинувся від гуркоту, почув, як тріщить скло, яке падало прямісінько на нього з вікна. Почало з 7-го десь було. Почало з 7-го, і ви ще були в хаті? Так, да, в хаті я спав, так. Да. Темно в надворі, а світ у нас часто тут. Окна посипались, все посипались. Ну, я зрозумів, що там у нас дорогу було розвоблено. Угу. Самольоти кидали, угу, бомби. Угу. Точно такий був. Тувало то, що вона в землю, грубо, пошла. В город, оце що, в город і в землю йшла. Якби на повітрі вона, то тут би не було цих домів, мабуть. Ви, вважаю, в сорочці повнародилися. Так, да, це вже ще один день рождення, ми кажемо. Ракета приземлилася на городі за хатою. Саме там, де навесні завжди садили овочі, розповідає Людмила. Крізь біль жінка жартує. Тепер тут буде копанка для риби. Парнички взяли трохи на себе, бо у нас вони були, це ж згоріли, бачите, що зовсім, навіть, які непонятно, що там все було. А були такі хороші парнички у нас. А там, де оце, якраз у мене цибуля, чесник посаджений. Осінь там, посадив. Де зараз ця вирва. От. Син мій каже, що будемо, каже, карасів запускати. Буде копанка, так? Да? Так, але це так шуткуємо, це такі всі шутки, але ж вже, щоб чуть якісь підбадьорення було. У цій глибокій вирві могла б розміститися вантажівка. Саме сюди впала ракета вранці 14 січня. Жодного сповіщення про повітряну тривогу не було. Уламки від ракети розлетілися на десятки метрів, пошкодивши житлові будинки. Вибиті шибки та двері, розбиті дахи, на стінах тріщини. У селі постраждало 28 приватних будинків. Дивом, ніхто не загинув. Складаються акти про руйнування, де безпосередньо йде перелік того, що зруйновано. І далі є два шляхи, найбільш таких популярних. Це перше, люди отримують матеріали і самостійно або за допомогою робітників вставляють вікна. І другий, це варіант, це отримання матеріальної допомоги. У будинку Володимира розбитий дах поки що перекрили брезентом. На днях майстри обіцяють повністю замінити покрівлю. Вон матеріал привезли на кришу. Вже є, так? Да? Так, да, вже є. Вон брезентом. Вон ребята допомогли накрити брезентом. Сусіди. Сусіди. Угу. Сусіди в основному. Так, да, окупацію ми з ними тут були, так що дуже добре познайомилися. Та ми, вроді, почали трошки оживати. Забувати. Так, да, забувати це. Не то, що забувати, а... Ну, оживати. Краще доживати, якось... так, так. Да. Так, хотіли щось старатися вже. Ну, що зробиш, ви бачите, прильоти все. За даними речника командування повітряних сил ЗСУ, ворог атакував село, застосовуючи зенітно-ракетний комплекс С-400. Його ракета здатна долітати до Києва надзвичайно швидко. Ракета летить буквально, ну, лічені хвилини, 1-2 хвилини на те, що ракета від старту до цілі пройшла цей шлях. Швидкість ракети потужна, так, С-400, та понад 4 тисячі кілометрів на годину. Противник запустив з прихованої позиції, близько недалеко від українського кордону з півночі. Вже встановлено, що це Брянська область, саме звідти полетіли ракети. Понад 10 ракет цих було випущено. Потужні та руйнівні ракети комплексу С-400 здатні долати відстань до 250 кілометрів. Вони невидимі для радарів, і збити їх в Україні наразі нічим. Потрібні іноземні зразки систем протиракетної оборони. Це балістична траєкторія, відповідно, нам потрібні комплекси SAMP-T, які нам обіцяють з Італії, нам потрібно більше систем Петріот, саме протиракетна оборона. Тактика терору, про яку ми говорили, друзі, ворог обирає її. Їх козир, да, як вони вважають, це удари по житлових будинках з мирними людьми. Що я можу сказати? Нам потрібно це пережити і перемогти. І, звісно, на кожній їхній дії Україна знаходить захист. Були вже і безпілотники ірландські,
знайшли систему виявлення та убезпечення від них. Да? Крилаті ракети ефективність наростили. Уже далеко за НЗ зайшли окупанти, і саме тому вони потребують саме в балістичних ракетах, які ми не можемо збивати сьогодні існуючими засобами протиповітряної оборони. Так, балістика дійсно це річ до збиття недоступна. Саме тому Росія і розраховувала отримати такі ракети в Республіці Іран. І зараз вона цю країну, можливо, заохочує до цього. А поки Україна чекає від наших іноземних партнерів системи, що здатні збивати балістичні ракети, в жодному разі не варто ігнорувати сигнали повітряної тривоги. І якомога швидше ховатися в укриття. Михайло Манелюк, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.